із такого об'єму реально виходить стільки небагато, воно зменшується в 10 разів чи в 8 приблизно. Волонтерка Вікторія Яновська показує, скільки шинкованої капусти вийде після сушіння. Цю капусту, розповідає жінка, додаватимуть до наборів для борщу. Їх згодом передадуть українським військовим на передову. Наш розрахунок – це готовий борщовий набор. Готовий борщовий набор – це орієнтовно 150 грам сухих овочів. Бо коли кухня повинна собою возити великі вантажі, тяжкі і об'ємні овочі, плюс на місці потрібно мати багато води, щоб овочі помити, почистити, порізати – це все складно. Вікторія Яновська у перший день повномасштабного вторгнення Росії проти України переїхала з Києва до Хмельницького. Розповідає, тут почала сушити овочі для борщу. Робить це разом із Марією Домосілецькою, жінкою, яка надала житло сім'ї Вікторії. На цій кухні волонтерки чистять та шинкують моркву, після цього ставлять її в апарат для сушіння. У нас було 2 мішка моркви, мішок буряка, мішок капусти. Це ми пам'ятаємо мішками. Звісно, крім мішків, ми весь час щось дочищуємо. В ємності для сушіння розкладають і свіжу капусту, вона сохне найменше, розповідає Вікторія Яновська. Найдовше – столовий буряк. За словами Вікторії, процес сушіння овочів займає від 8 до 10 годин. Потім їх пересипають у картонні коробки та відвозять у волонтерський центр, де формують набори для борщу. Наприклад, такі вони попаковані – морква і бурячок. Тому наша організація знає, що зараз потрібно капусти побільше і цибулі. До овочів під час фасування додають приправи та окрему томатну пасту, розповідає волонтерка Олена Базилик. За її словами, з такого набору військові самостійно можуть приготувати борщ. На 5-7 літрів води нам потрібно взяти орієнтовно 5-8 картоплин, довести до кипіння і одразу додати туди сушений цей пакетик 200-250 грам. Там і знаходяться необхідні нам спеції, додати томатну пасту, по можливості додати баночку тушонки. Олена Базилик розповідає, 50 господинь вдома сушать овочі для фронту. У волонтерському центрі раз на тиждень овочі зважують та фасують у набори, на які клеять етикетки. Овочі для сушіння купують самі волонтери чи приносять небайдужі люди. Привозять по оголошенню безкоштовно в наші управляючі муніципальні компанії, які знаходяться в різних частинах міста, і ми звідти забираємо. Також люди приносять і пасту, і спеції. Військовим передали вже 100 пакетів сушеного борщу, каже Олена Базилик. За її словами, ще готові найближчим часом відправити 500. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.